Діти заграють разом з професіоналами симфонічні перлини Відня. Оркестр «Інсольвів» готує для меломанів цікавинку на ці вихідні. Вони тільки беруть кілька акордів, а диригент вже має зауваження. Цього разу на сцені не лише «Інсольвів», а й два десятки учнів музичної школи імені Крушельницької. Серед них – нащадок славнозвісного композитора Миколи Колеси. Я праправнук. Правнук. Просто правнук. Так. 16-річний парубок під шефством концертмейстра оркестру «Інсольвів». Євген поміж загальних репетицій вчить Олеся правильного виконання. В сольному виконанні ти один, і ти цілком можеш робити якісь, варіації, випади в сторону, трошечки довше, трошечки м'якше, трошечки тепліший звук. А тут ти маєш про себе забути. Ти маєш бути абсолютно синхронним. Ця синхронність, якщо сказати, це просто як машинально синхронність має бути, це як автомат. На школі є оркестр симфонічний, камерний, вони всі грають, вони діють, вони самі як солісти виступають, тобто в них навик є. А от в такій, от з таким диригентом, ще ясно, що такого класу вони не грали. Дітям, а їм від 11 до 17 років, диригент з Австрії підібрав цікаву програму твори Вольфганга Моцарта та Гайдна. Музика не з легких, тож диригент, який одночасно ще й професор музичної гімназії Відня, шукав до майбутніх великих музикантів педагогічний підхід. Я сам вчитель і більше ніж 30 років. То я дуже добре знаю, як обходитися з учнями. Як ви до них маєте підхід? То строгість чи то любов? Патіхом і пряником. Це найстарший, найкращий рецепт. У мене характер, що мені потрібен і пряник, і кнут. Тому що якби або пряник, або кнут – це неправильно. А от саме коли є така рівновага між цими двома речами, то це ідеальна робота, як на мене. Що з того вийшло, можна буде почути вже цієї суботи у філармонії. Цим проектом музиканти відкривають першу в Україні щорічну академію оркестру «Інсольвів». Оксана Синиш, Роман Маленький, головні новини Львова.